Вітаю вас! Hi everyone! Дякую, що ви є сьогодні з нами. Ми продовжуємо говорити на дуже важливу тему, яку ми в попередніх відео почали говорити, чому часто немає відповіді на наші молитви. І тут ми займаємося біблійним вченням. Ми дивимося, що на рахунок того цих тем говорить Біблія. В попередніх відео ми говорили і затрогувалось перше питання, чому важливо молитись. Якщо ми не знаємо, чому молитися, то наша молитва буде така, яка-небудь. А якщо ми будемо знати конкретні причини, чому важливо молитись, тоді молитва буде зовсім інакша, тоді молитва буде мати результат. Особливо в ці останні часи, в ці часи, коли все так швидко міняється, мати молитву, мати молитву з відповіддю, але вона лише можлива, коли ми молимося до нашого живого Бога і молимося так, як Біблія нас вчить. В попередніх відео ми говорили, чому важливо молитись, і зупинялися на 4 думки, чому важливо молитися. Я їх повторювати не буду. Ви можете зайти на наш YouTube-канал «Руслан Козак», підписатися, subscribe, якщо ви ще це не зробили. Ми вам будемо дуже вдячні за це і разом будемо робити добре діло. І сьогодні 5-та думка, ми зупинимось, чому важливо молити. Я її так назвав 10 плюсів молитви. Їх є набагато більше, але ми зупинимось лише на 10. Або по-другому її можна вкласти. Найкращі інвестиції. Часто людина в щось інвестує, в щось вкладає, щоб зберегти свої маєтки, свої фінанси. Наприклад, хтось думає купити машину нову, добру, кращу. З однієї сторони це добре, правильно. Але пройде 5-10 років, і машина втратить value, втратить цінність. І буде коштувати декілька сотнів доларів. Тобто не є найкращий варіант. Другі думають в нерухомість вкласти, в хати. І цей варіант, він більше устойчивий, раніше так був до цього часу. І людина вкладає, час проходить, а хати завжди людям треба буде де жити. І буває різне, буває обестінюється так само, а буває тримається в value. Бувають люди і ще інше щось вкладають, наприклад, в золото. Купляють деякі частинки золота, тому що знають, якими фінанси, що би не помінялося. Золото – це такий метал, який завжди буде вагу тримати. Але є ще кращі інвестиції. Це те, коли ми вкладаємо в молитву. А точніше, коли ми вкладаємо в спільність з нашим Богом. І коли ми правильно це робимо, ми не лише свій час витрачаємо і не отримує відповіді. А коли ми дивимося і вивчаємо, як Господь це робив, і ми про це говорили в попередніх наших відео, ви можете подивитися, як Ісус робив, як Ісус молився, і як послідовники молились. І коли ми правильно робимо, то приходить відповідь. Тому 10 плюсів молитви. Думка номер 1. У молитві ми прославляємо Бога за те, хто Він є. У молитві ми звертаємо увагу перше не на себе, а на Бога, і ми Його прославляємо за те, хто Він є. In our prayer, we praise the God for who He is. Це дуже важлива думка. Якщо ми цю думку пропустимо, цього плюса молитви, і будемо більшу увагу на другі плюси, які теж корисні, ми можемо не завжди отримувати відповіді на молитви. Колосян, перший розділ, 16-й вірш, написані такі слова. Колосян 1:16. Бо то ним створено все, на небі і на землі, видимо і невидимо, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. І далі важливі слова. Усе через нього і для нього створено. Декілька думок. Думка номер 1. Перше сказано, бо то ним створено все
на небі і на землі. Ми мусимо пам'ятати, коли ми молимося, коли ми в молитві перебуваємо з нашим Богом, ми мусимо пам'ятати в першу чергу про Нього і тоді про все, що ми бачимо на дворі, все, що створене, про всю природу, про нас, наше тіло. Як Бог все чудово, прекрасно створив. І тоді дивитися на небо, і ми знаємо, що Бог приготував для вірних Його. Це небеса. І коли ми це все бачимо, ми бачимо, що Бог це все створив. І коли ми дивимося на кругом нас обставини, на себе, які ми всі є чудові, прекрасні, наше серце наповнене хвали і подяки. І в першому плюсі молитви ми славимо нашого Бога за те, хто він є. За те, що він створив мене і тебе такого прекрасного, чудового. Дальше. Він створив видиме і невидиме. Багато що ми бачимо, він створив. Фізичний стан. Але багато що ми навіть не можемо уявити. Це наші думки, наші почуття, наші емоції і багато що другого, наші бажання, наші прекрасні емоції, коли ми переживаємо щось радісне, усмішка, коли мир, спокій. Це все створив Бог. І коли ми це все знаємо, пам'ятаємо, серце наповняє наш велика радість, і ми йдемо до нашого Господа, і першим плюсом молитви ми користуємося, тому що ми славим нашого Бога за це, хто він є. Тому що він створив і видиме, що ми бачимо нашими очима, і невидиме. Чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи начальства. В світі, особливо в наші часи, дуже багато різних країн, дуже багато великих президентів, дуже багато різних об'єднань. Як люди об'єдналися, і велике начальство, великі влади, престоли, на небі є престоли, тут різне керується. І сказано, що це все під владі Господу, під влади Нього. Чи то господство, чи влади, чи начальство, сказано далі і важливі головні слова. Усе через Нього створено, через Нього. І далі, для кого? Це все, щоб кожен із нас користувалися, це головна ціль. Створено усе для Нього, для Ісуса. Якщо ми цю головну думку будемо пам'ятати, що усе, що створено, не головна ціль, що лише для людини, а це все Богом, і для Нього це все створено, Він є головний у всьому, що ми бачимо, видимо і невидимо, тоді, коли ми молимось, тоді наші молитви будуть мати відповідь. Тому то перший плюс, коли ми молимося, ми в молитві прославляємо Бога за те, хто Він є. Перший плюс, Він є найголовніший. Він є найкращий, тому що ми дякуємо в молитві і ми прославляємо Бога. Ми прославляємо Бога за те, хто Він є. Ми в молитві кажемо, Бог, ти є найкращий. Можливо, хтось каже, моя жінка найкраща, мій чоловік найкращий, моя сім'я є найкраща. Звичайно, наша жінка, наш чоловік, наші діточки, вони є найкращі. Але найкращий ще перед ними є Ісус Христос, є Бог. Тому що якщо б не було Бога найкращого, то б не було б і найкращих наших сімей, які Господь нам дарував. І Він найкраще джерело усього доброго, що ми маємо у житті. Він створив все добре. І Він є найкраще джерело. Там, де ми можемо просити, там, де ми можемо вивчати, там, де ми можемо брати цю Біблію і для нашого життя використовувати, то воно є найкраще джерело для доброго життя. Тому що Він творець найкращий у того всього гарного, що ми бачимо, всього творіння, що Він створив. Він найкраще зробив. І ми Його за це все прославляємо. Ми Його прославляємо за те, що Він є, хто Він є. І ми Йому
Дякую за те, що Він усе створив найкраще. Він хотів так зробити, створив, і пізніше Він створив все найкраще і створив людину. І створив тебе, і створив мене. Ми найкращі. І кожен із вас, ви можете так сказати. Тому що чудовий цей плюс, плюс головний, коли ми в молитві прославляємо Бога за те, хто Він є. Плюс номер два. У молитві ми дякуємо Богу за те, що Він зробив. Зробив. Перша думка. Ми прославляємо Бога просто за те, хто Він є. А тепер за те, що Він зробив. А Він багато що зробив для нас. In a prayer, we thank God for what He has done. He has done for you and He has done for me. We are thanking. Кожен із нас, так як ми батьки, коли ми робимо щось для дітей, це і наші обов'язки. Але як я прекрасно, коли діти кажуть «Thank you, daddy», «Thank you, mommy» і дякують. Це є чудово і прекрасно. І тому то другий плюс молитві. Ми маємо можливість подякувати Богу за те, що Він зробив для кожного із нас. А Він дуже багато зробив. Івана 3,16, відомий нам вірш із Біблії. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Головне слово тут – любов. Бог Ісус так полюбив світ, мене, вас, кожного із нас, що дав свого Сина з неба, щоб пішов, народився, прожив життя, постраждав, помер і воскрес. І подарував нам вічне життя. І це все Його любов. Це все Його любов. Він полюбив, що дав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, отут головне знову слово, вірує в Нього. Ми говоримо про молитву, яка має результат. Якщо молитва не має віри, то, напевно, відповіді не буде. А перше має бути віра. Не лише в це, що ми просимо, а віра в самого Бога. Якщо ми віримо в Нього, віримо, то на молитву нашу буде відповідь. Хто вірує в Нього, щоб не загинув, але мав життя вічне. І не лише буде відповідь на молитву, але буде вічне життя. І ми можемо в наших молитвах молитися. Боже, дякую, що Ти полюбив мене і полюбив цілий світ. Ми можемо молитися так навіть. Боже, я дякую, що Ти полюбив мене навіть перед тим, що я Тебе полюбив. Мене ще не було, нас ще не було, коли 2000 років приблизно назад Ісус прийшов на цю землю, нас нікого не було. Але ми молилися, Ісус, Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив мене перше, ніж я полюбив Тебе. Слідуче, ми можемо дякувати в молитві наші. Ми дякуємо за те, що Твоя любов не просто на словах була. Навіть не просто на ділах, а вона була жертвена. Ти пожертвував на небі, там багато що є доброго. Ти прийшов на цю землю, взяв тіло, таке як в нас, і багато чим пожертвував, і віддав навіть життя за нас. Тобто ми дякуємо в молитві за те, що твоя любов є жертвена. Чому часто нема відповіді на молитви? Бо не завжди буває у нас, християн, віруючих, навіть на словах не зовсім є любові. Завжди. Навіть на маленьких ділах, що здається, щось таке маленьке, зробити добре, сердечко якесь, нажати чи поставити,
не завжди проявляється, навіть на більших ділах не завжди проявляється. Але Бог нас закликає до sacrifice, щоб ми мали таку любов, навіть жертвену. І коли буде йти до того, до жертвенності, любові, тоді наші молитви будуть мати відповіді. Тоді наші молитви будуть мати відповіді. Тому що так вчить Слово Боже. І так само наші молитви можемо дякувати: Боже, що Ти дарував мені саме найкращий подарок. Це eternal life. Це вічне життя, яке буде там, в небесах. Ми живемо у час, де багато різних технологій. Ілон Маск на Марс робить все можливе, щоб, можливо, там було життя, людей жили. Люди кудись стрімлються, люди хочуть шукати другу планету. І добре, що людина розвивається, що щось робиться. Гірше, коли людина лінива, мало що робить, нічого не робить, тоді життя її йде донизу. Але ми є щасливі, особливо християни. Ми маємо, ті, хто повірили в нього, ті, хто живуть свято, свого часу прийде, коли життя закінчиться, 80-90 років, вічне життя буде там, в небесах. І це є чудово, і це є плюс молитви, і це є наш плюс молитви. І це є другий якраз плюс. У молитві ми дякуємо Богу за те, що Він зробив для нас. Євангелія від Івана, 15 розділ, 4 і 5 вірш. Написані такі слова. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Дуже чудові слова написані тут. Багато із нас знає про виноград чи про другий плід. І виноград, він має грубший такий стовбур і тоненькі такі вітки. І це є як преобраз. Ісус і Бог каже, що ми маємо бути разом. Тобто, якщо ми хочемо самі окремо творити плоди або щось разом зробити добре діло, без Бога то не завжди вийде. Якщо ми молимось і не головне в молитві є Бог, а ми думаємо головні в молитві, то молитва відповіді, напевно, мати не буде. А коли ми знаємо, що головний стовбур є Бог, ми є як галузки, і ми є разом з Ним, то сказано тут в кінці, той рясно зароджує. Тобто той рясно багато буде мати відповіді на молитву. І далі сказано, бо без мене нічого чинити не можете ви. Тому тут дуже головні ці дві перші плюси молитви, про які ми говорили. Перше, що в молитві ми прославляємо Бога за те, хто Він є. І друге, ми зараз говоримо, у молитві ми дякуємо Богу за те, що Він зробив. Дуже важливо пам'ятати, на початку молитви увага на Ісуса. І як ми разом будемо, то тоді буде відповідь і рясно буде зароджувати. Це є чудово. Це є прекрасно. Дев'ятий вірш і десятий вірш цієї самої голови написані такі слова 15-ї. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Щоб мати відповідь на молитву, важливо бути учнем Ісуса. Тобто, що Він вчить, що Він говорить. Ми це беремо і виконуємо, і виконуємо, і перебуваємо в Нього. І далі головне, це все ми робимо, перебувайте в любові моїй. І ми дякуємо за це, перебуваємо. І в цьому є велике благословення.
Ще місце, яке підтверджує цю думку, пісня апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, 8 і 9 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру, а не від вас, то дар Божий. Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоби в них перебували. Ми зараз говоримо, що в молитві ми дякуємо Богу за те, що Він зробив. Що Бог зробив? Бог спас нас. І ми говорили, Бог полюбив нас перше, ніж ми полюбили Його, прийшов на цю землю. Бо спасені ви благодар. Що таке благодар? Це те, що нам дали, що ми не заслужили. Через віру. Це не від вас. Тобто не від нас це все прийшло, спасіння, щоб ми пізнали Ісуса, що ми можемо читати Біблію, що ми можемо жити правильним життям християнським, прекрасним і чудовим. Це не від вас, а то дар Божий. Дар Божий. Бог дарував нам спасіння, і молитви ми молимось на початку. Дякуємо за наше спасіння. Якби ти нас не знайшов, якби ти нас не спас, де би ми були? Де би наші сім'ї були? Чи наші би діти були? Це багато-багато різних знак питання. І далі сказано, а Він нас любить, бо ми Його творене, створені в Христі Ісусі, не просто так, а на добрі діла. Кожен із нас створений, щоб робити щось добре. Добрі діла. Які діла робити? Як де їх шукати? Що робити? Які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували? Чому важливо на початку молитви, щоб був результат молитви, увага на Христа, щоб знати Його і мати спільність з Ним, і щоб чути цей голос і знати ці добрі діла, які Бог наперед для нас приготував, щоб ми їх виконували. І коли ми будемо це робити, буде ще прекраснова Ефесян, 3 розділ, 14 вірш. Для того схиляю свої коліна перед Отцем. Ми говоримо про молитву, що від Нього має ймення кожен рід на небі, на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитись через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінні й основані в любові змогли зрозуміти з усіма святими, що то широта, довжина, глибина, вишина і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зрозуміти значно більш над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церквах та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Коли ми в Ньому перебуваємо, ця Христова любов, вона наповняє. Ми в цьому перебуваємо. Чим більше в Ньому, тим більше в нас доброго появляється. І за це все, в другому цьому плюсі, ми кажемо, тому слава в Христі Ісусі на всі покоління, які би не були покоління, які би не були царства, керівництва, на вічні. Амінь. Чудовий це є плюс. Другий плюс у молитві ми дякуємо за те, що Він зробив. Третій плюс молитви, я її назвав так, що молитва допомагає нам бачити і чути Його голос. Це є дуже чудовий плюс. Молитва нам, коли ми молимось, ця молитва допомагає мені і вам, хто молиться, бачити і чути Його голос. Prayer help us see and hear His voice. Як важливо в молитві, коли ми чуємо Його голос. Ми вже знаємо і говорили в попередніх наших відео, що молитва наша не є тільки просимо, зроби, дякуємо трохи і все, кінець. Ні. В наших молитвах біблійне вчення говорить, що перша увага на Ісуса, на Христа.
на Христа. І зараз ми говоримо про третій плюс, що молитва, коли ми увагу нашу на Христа, а не на себе, пізніше дійсно на себе, і ми так робимо, але на початку на Христа, тоді молитва допомагає нам бачити і чути Його голос. Псалом 37, 7 вірш, написані такі слова. «Жди Господа мовчки й на Нього надійся». Що це таке? Здається, ну як, в молитві мовчати? Дійсно так. Особливо в тих молитвах, коли ми говорили, як Ісус молився, ви можете подивитись попередніх відео, одне з перших відео, ми говорили там, як Ісус молився. І Він молився один на один. І це якраз тоді, коли молитва не лише, що ми говоримо, а ми говоримо, Ісус говорить. Ми говоримо, Бог говорить. Ми мовчимо, Бог говорить. Ми говоримо, Бог слухає. Я розумію, що дійсно, коли ми вголос беремо молитву на збудування, слухають інші люди, то це є інакша тема. Ми тоді молимось на збудування, тому що інші люди слухають, і разом ми особливо Боже благословіння переживаємо. Але я говорю про ту основну молитву, як Ісус чим молився, коли молитва не є збудування, а один на один. Там, де саме більше якраз Бог відкриває, там, де саме більше якраз Бог говорить, ми помолились, і ми чекаємо, перебуваємо в ожиданні. І сказано, жди Господа мовчки, і на Нього надійся. Є час молитви, коли ми чекаємо Його. І Він тоді говорить до нашої совісті. Він тоді нам нагадує місця із Біблії. Він багато що нам нагадує, як нам покращити ще краще життя. І дає нам відповідь на молитву. Часто чому ми не маємо відповіді на молитву? Тому що ми говоримо і не перестаємо говорити. І не даємо часу Богу відповісти. Бог каже, ну чекай, хочу тобі сказати. Ну ти ще говориш. Амінь, все, пішов, нема. Ну, а я хотів тобі сказати. Тому, особливо, коли ми один на один молимося з Богом, важливо ждати. Важливо мовчки перебувати. І не про щось друге думати, а про Нього. Надійся на Нього і жди. І Він тоді проговорить. І це є великий плюс, тому що молитва, коли ми так робимо, правильно молимося, як Біблія вчить, молитва допомагає нам бачити і чути Його голос. Приповість Соломона, 18 розділ, 13 вірш. Мудрий Соломон багато що мудрого говорив, тому що від Бога просив мудрості, і Бог йому дав мудрості, і це була Божа мудрість. І написані такі слова, приповісти Соломона, 18:13. Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Це ми можемо приклад взяти для свого життя. Часто ми бачимо люди, багато сперечаються, багато говорять, кричать, доказують. Не послухали одну сторону, не розібрали з другою, а вже щось говорять, розказують. Бо треба щось говорити. І що сказано про таких людей? Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Ми думаємо багато голосно сказати, емоції підняти. Чим більше емоції, чим більше голосу, хтось сказав такі мудрі слова, тим менше буде результату. Бо хоче справедливість, любов і правильні наші діла. Тому то, хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Коли ми навіть молимося, ми не лише даємо Господу наряди, що робити і все, але ми даємо витримку. Ми чекаємо Його молитві, і ми не спішимо, не відповідаємо, тому що багато ми пропускаємо відповіді на молитву. І в нашому житті. Будемо спокійніші, будемо тихіші, і будемо менше говорити і не спішити.
І хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сою рв'ю. А важливо слово почути, про слово подумати, розважити, як воно є, так чи так, чи так, і тоді говорити. І це буде на благословення. Молитва, да, допомагає якраз бачити і чути його голос, його голос. Євангелія від Івана, 10 розділ, 27 вірш, написані такі слова. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть. Коли ми Богові все говоримо, раз, два, три, зроби то, раз, два, нема коли, бо я спланував це все, то чи дійсно ми чуємо його голос? А тут сказано, мого голосу слухають вівці мої. Тобто, якщо в молитві лише ми хочемо, щоб Бог слухав наш голос, то, напевно, відповіді не буде. І ми говоримо про християнство останнього часу, про великі, популярні і непопулярні церкви. Але там, де мало Христа, там, де мало голосу Божого і там, де нема відповіді на молитві. Там є шум, там є все багато. Там є і прославлення, там є і проповіді глибокі, там є різні-різні програми, діти, молодь, всі все зайняті. Але тільки вони все роблять в одному напрямку. Але вони не чують голос Бога. А сказано про ту людину, яка молиться і відповідь отримано, бо голосу слухають вівці мої. Тобто, не лише в одну сторону ми все робимо, це правильно, ми маємо робити. Але це є діалог, і ми чуємо голос Його. Ми чуємо особисте наповнення Його. Ми бачимо бачення, відповідь, яку Він каже Його. І тоді ми спокійні, тоді ми радісні, тоді мир наповняє. Навіть коли люди кругом розчаровані, не мають миру, не знають, як завтра далі поступити. Він допомагає мого голосу, слухають вівці мої. І далі, коли ми не лише в молитві говоримо, коли ми почули його голос, тоді каже, і я знаю їх. А ми думали, може, навпаки, коли ми тобі говоримо, ти маєш знати і виконати. Ні. Мого голосу почують вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідом вони йдуть. Формула молитви, на яку є від. О, Господи, ми не маємо часу на то, ми не маємо, в нас є своя дорога, в нас є слід. Будь ласка, іди за нами, зроби, як ми хочемо, як ми спланували, благослови. Ми просимо за благословення, все. Ні, нема відповіді. Все, розчарували в Бозі. Не розчарування в Бозі, а вернися, брате, сестру, до біблійного вчення. Голосу слухають, ти його голос чуєш перше, тоді він тебе знає. І тоді ти йдеш не по своїх просьбах, що хочеш, бажаєш, а слідом за ним. І тоді буде відповідь на молитву. Чи це не чудово? Чи це не прекрасно? Чи це не життя? Молитва, третій плюс, ми говоримо, допомагає нам бачити і чути голос Його. Тому то це теж дуже основне. Якщо в молитві ми не бачимо і не чуємо Його голос, то, напевно, відповіді не було. Тому то буде все робити, щоб кожна наша наступна молитва, вона була ефективна. Ефективна. Не просто релігія. Релігій багато. Але є один живий Бог. І де християни бачать його і чують його голос. І це є чудово. Це є прекрасно. Четвертий плюс молитви я назвав так. Коли ми молимось, наш розум, він є інший. Він є чистий. Коли ми молимось, наш розум, він є інший, він є чистий. When we pray, our mind renew with purity. Purity – це таке щось саме-саме чисте, саме чисто. Коли ми з чистим розумом, сумлінням приходимо до Господа,
те, що є в нас на серці. Ми не граємо ніяку виставу. Ми не є two-faced. Думаємо одне, робимо друге. А ми з чистим розумом приходимо, новим розумом, як дітки приходять маленькі до батьків, вони чистий розум, без лукавства просять, то та відповідь буде мати молитву. І це є великий плюс. Це є великий плюс, коли ми молимось, то наш розум, він є інший. Він є чистий. Римлян, 12 розділ, 2 вірш, написані такі слова. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та доскональність». Дуже глибокі, важливі слова. Перше, не стосуйтесь до віку цього. Коли ми молимось, хочемо, щоб наша відповідь, наша молитва мала відповідь, ми не маємо жити недобрим життям. Ми маємо старатися жити правильним життям. Не грішити, не обманювати, не обговорювати, не робити недоброго, нічого лукавствого. То, що робить світ, що було, а світ як люди інші роблять. Вони, щоб мені було найкраще, якими методами, якими способами, ну такими, щоб головне нікуди не попасти, а на волі бути. Ну, але любими способами, але щоб мені було краще. Але як вчить Біблія? Не зовсім так. Я люблю ближнього, як самого себе, і поступаю. І коли ми робимо все добре, все тільки правильно, не стосуємось до віку цього, тоді ми молимося і сказано, перемініться відновою вашого розуму. Наш розум, він вже є інший. Він вже є інший. Тому що ми не стосуємося, як в світі. Багато що на зло роблять, нечесного, обман, лукавства. А коли ми чесно стараємося, то наш розум є інший. І це є прекрасна четвертий плюс молитви. Що в молитві особливо? Якщо ми хочемо, щоб була відповідь, наш розум, він є чистий. А для чого? Щоб пізнати вам, що то є Божа воля. Чого важливо, щоб розум був чистий, не лукавий в молитві, не two-faced в молитві? Для того, щоб пізнати, що то таке є воля Божа. Розум повинен бути чистий для того, щоб отримувати відповідь на нашу молитву. А вона є яка? Воля Божа добра, приємна та досконала. Яка є відповідь Божа на молитву? Вона є добра, приємна і досконала. Якщо ми молимося і розум нечистий, лукавий, two-faced, то, напевно, відповіді не буде. А як би хотілося, щоб відповідь була на наші молитви? А вона буде, коли розум наш чистий, і відповідь Божа буде добра, приємна і досконала. Це не означає, що вона буде добра, приємна і досконала так, як ми спланували. Бог може відповісти по-інакшому, дати другу відповідь, але його відповідь Божа буде добра, приємна і досконала, навіть якщо вона відрізняється від нашої. Євангелія від Матфія, 5 розділ, 8 вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Коли ми молимось, наш розум, він є інший, він є чистий, і наше серце. Якщо ми молимось, не просто так, щоб помолитися, щоб всі мене побачили, що я більш-менш віруючий, в церкві помолився, а якщо ми молимось, щоб отримувати відповідь, розум чистий. Молитва вона збагачує. Не лише прекрасно тут, на цій землі, але сказано, що блаженні, чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Я вірю, що не лише чисті серцем будуть бачити Бога, коли вони будуть на небі, але кожен раз чисті серцем, коли вони мають чисте серце, не лукаве, не two-faced, не собі краще, своєї сім'ї, а інші, ну, звичайно ж, добрі люди, ну, але моя сім'я ж краща, одужає. Якщо одужає, то та людина, великий знак питання, упше чи побаче вічно Господа на небі. А в більшості та людина не має відповіді на молитві, тому що коли вона стає на молитву, вона не бачить Господа, а бачить себе, своє его, своє я і своє фейкову
як то кажуть, фейкову смиренність. Дуже важливо блажене мати чисте серце, коли молився. І коли ми молився, навіть у нашій молитві ми будемо бачити Господа. Це є прекрасно. Тому що коли ми його побачимо, він нам скаже відповідь на нашу молитву. Це є прекрасна плюс, це є прекрасна інвестиція, коли ми вкладаємо молитву. І четвертий плюс, ми молимось, тому що наш розум, він є інший, він є чистий. П'ятий плюс молитви, я назвав так, що молитва дає нам надію. Молитва, коли ми молимось, вона нам збільшує і дає надію. Prayer give us hope. Євреїв, 11 розділ, перший вірш, сказано про віру. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Що таке віра? Віра – це те, що ми щось сподіваємось, знаємо, що ось має статись, але воно ще не сталося. Доказ не бачено. Тобто ми віримо, надіємось. Да? Віра може бути, це таке, знаєте, щось дуже делікатне. Дуже делікатне. Часто в нашому житті ми можемо думати, що не зовсім хватає віри. Віри. Не хватає віри. Як таке? Стався цей COVID-19. Ми ніхто не чекали. І стільки, можливо, він наробив здоров'ї багато негативного. Більше він негативного навіть, ніж здоров'ї, страхом людей скував. Люди більше перелякалися навіть, ніж це потрібно. Попортилися відносини один з одним. Що це таке? І ми, можливо, думаємо, де ж наша віра? Де ж наша віра в Бога? Але що сказано? Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. І коли ми молимось, коли ми в молитві, як перші ці плюси, ми говорили, бачимо Господа, спілкуємося з Ним, тоді через молитву, через відношення з Ним приходить в наше серце більша віра. Ми збудовуємося в ньому. Він нас наповняє. Він нас благословляє. Він нас підкріпляє. Тому що він дає відповідь. Через Божу доброту. Через це все, що він створив. Через те все, що він робив. Коли ми увагу на нього, коли ми перебуваємо в нього, наша віра збудовується. І ми бачимо, що все час від часу стає на свої місця. Тому-то користуюся молитвою. Тому що вона має цей великий плюс, що молитва дає нам надію і віру, збільшує в нашого Ісуса Христа, в нашого Бога. З ним є добре, з ним є чудово, з ним є прекрасно. Сьогодні ми говорили на тему 10 плюсів молитви. І ми зупинилися лише на 5 із них. Перший плюс, ми говорили, у молитві ми прославляємо Бога за те, хто Він є. In the prayer, we praise God for who He is. Другий плюс молитви, ми говорили, що в молитві ми дякуємо Богу за те, що Він зробив. In prayer, we thank God for what He has done. Третій плюс молитви, про який ми сьогодні говорили, що молитва допомагає нам бачити і чути Його голос. Prayer help us see and hear His voice. І четвертий плюс, ми сьогодні говорили, що коли ми молимось, наш розум інший, він є чистий. When we pray, our mind renew with purity. І п'ята думка, ми говорили, що молитва дає нам віру і надію. Prayer give us hope. Віримо, що ці плюси молитви, вони послужили вам на благословіння і послужать, як послужили мені. Якщо Бог допоможе, то ми на наступний раз поговоримо про наступні 5 плюсів молитви. Їх є набагато більше, але ми зупинимося лише на 10 плюсів. Тому-то дякуємо, що ви були з нами. Благословіння вам, щоб Бог благословив вас у всіх сферах. У духовних, у фізичних. Якщо ви маєте сім'ю, ваші сім'ї. Якщо ви навчаєтеся в вашому навчанні. Якщо ви похилому віці, хай благословить вашу преклонні руки. Бажаю вам всього найкращого.
Якщо ви ще не підписались на наш канал Руслан Кузак, ви можете підписатися, ви можете subscribe. Цим ви не пропустите наступні наші відео і віримо, що це буде благословіння для вас. Давайте разом будемо робити добре діло в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені. До зустрічі!